Ну, детальніше про співпрацю Ірану та Росії, а також про політичні та економічні перспективи останні поговоримо з Антоном Кучухідзе, політологом-міжнародником, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаю у студії. Вітаю вас. Отже, Росія і Іран. Вони розвивають свої відносини, і приховати це вже неможливо, абсолютно, і ніхто її не приховує особливо. А цього тижня окупанти знову атакували Україну іранськими дронами, а Тегеран отримав від РФ російські винищувачі. Наскільки тісно ці дві країни зараз працюють, з вашої точки зору? Максимально тісно, наскільки це можливо. І треба розуміти, що Іран не визнає того, що є співагресором у війні проти України. Тобто, якщо подивитись заяви МЗС Ірану, то в них така позиція, все, що вони комусь продали, це вже не їхнє. Тобто, ніякої моральної відповідальності вони не хочуть нести за свої політичні дії. І всіляко показали, що вони співагресор. Тому що, згідно резолюції Генеральної асамблеї про визначення, що таке агресія, то якраз таки передача зброї для атаки на третю сторону або на громадян третьої держави – це теж форма агресії. Тому, як би нам Іран не розповідав, правда є правдою, ми це розуміємо, Захід це розуміє і так далі. Ресурси обмежені з точки зору співробітництва, тому що, по-перше, Іран попереджений, що якщо, пам'ятаєте, розмова була про дальні ракети, так. І Зульфагар, Захід дуже потужно включився, щоб ті контракти не спрацювали. Це по-перше. По-друге... Так, втрутився вдало, як би це сказати, східне крило Заходу, так, у вигляді так, Ізраїлю. В тому числі. Також треба розуміти, що коли Іран почав загострювати ситуацію наприкінці минулого року в рамках українського питання, то активізувався Ізраїль. Плюс, подивіться, був історичний візит представників Саудівської Аравії до України. І ми розуміємо, що Саудівська Аравія – це другий великий конкурент і противник Ірану в цьому регіоні. І не просто колективний Захід, а партнери колективного Заходу – Саудівська Аравія, Ізраїль, інші держави регіону, в тому числі і Туреччина, повністю підтримують Україну політично і у військовому сенсі. Тому Іран навіть якби хотів, є багато, скажімо, механізмів стримування, які будуть включені наповну, і Ірану буде дуже непросто виходити з цієї ситуації. Що стосується, чи будуть вони нарощувати, ну, технічно такі можливості є, але ризики... Кількісно, так? Так, кількісно, але ризики відповіді партнерів колективного Заходу, самого колективного Заходу є дуже великими, потужними, і Іран просто може не справитись з тими проблемами, які постануть перед ним. Тому вони так обережно, як вони кажуть, на контрактах заробляють гроші і не хочуть думати про те, що це заробляння грошей вбиває наших з вами громадян. Відверто кажучи, дуже алогічна позиція Ірану була, тому що коли почалась друга фаза рашистської агресії проти України 24 лютого, то постало ж питання про те, що треба блокувати експорт рашистської нафти, змінювати фактично енергетичний ринок, і Захід почав шукати альтернативу. За даними багатьох американських джерел, тоді в перші дні були певні пропозиції до Ірану інтегруватись в енергетичному питанні з колективним Заходом і почати заробляти, тому що багато енергетичних проєктів просто заблоковані для цієї держави. Абсолютно. Не лише з точки зору торгівлі, а й з точки зору навіть передачі технічних засобів для видобування більшої кількості нафти. І у Ірана був шанс стати на правильну сторону історії, заробляти більше, відкрити для себе... Чому він не використав його? Ваша версія? Я думаю, що... Перемогла російська дипломатія? Не те, що російська дипломатія перемогла. Вони вважали, що рашисти можуть виграти цю війну.
Ну, об'єктивно. Ну, за принципом ворог мого ворога, ворога мій ворог, значить. І вони вбачали ідеологічно, що якщо рашисти починають наступати, перемагати в Україні, то це збільшує вплив рашистів. Європа втягується у великі проблеми, з якими вона не може у військовому сенсі справитись. І тому вони почнуть відповідні агресивні дії, які планували. Взагалі це посилює в головах людства позиція авторитаризму, як державного строю. Вони намагались це використати для посилення своїх агресивних дій в Сирії і в інших державах Близького Сходу. Тобто вони вбачали в цій війні можливість переформатувати вплив на Близькому Сході в тому числі. Але вони об'єктивно прорахувались. І зараз, я думаю, що поступово вони почнуть все одно пітляти, вибачте за таке просте слово. Це Іран пітляє, але, да. Але інакше це не назвати. Тому ця їхня, скажімо, ідеологема виявилась неправильною, вони зробили фальстарт. І, відповідно, вони програють разом зі своїм недолугим союзником. А чи було щось, чим Росія могла би підсолодити от таку ситуацію для Ірану? Ну, наприклад, ядерні технології, про які багато хто говорить, що, як вважаєте, чи передавала Росія? Можливо. Це припущення, звісно. Це припущення має право на існування однозначно. Однак, ви ж розумієте таку річ, що Захід вже перестав гратись в дипломатію. Той рівень військово-технічної підтримки, який надається для України, той рівень санкцій, який вводиться проти агресора, він історичний. Тому що, якщо порівняти кількість санкцій проти Російської Федерації, на початок цього року було введено більше 13 тисяч санкцій. Юридичних і фізичних осіб проти Ірану трішки більше 4 тисяч. Тобто в три рази більше проти рашистів було введено санкцій. І що я маю на увазі? З усіх боків Захід показав, що вони не дозволять змінювати кон'юнктуру, особливо в ядерному питанні. І тому ці надії, вони теж були у іранської сторони, однак їх неможливо реалізувати, тому що військово-технічний потенціал і арсенал рашистів, він зникає з кожним днем завдяки героїчній роботі українських сил оборони і безпеки. І тому, можливо, вони щось і обіцяли іранцям, але тепер це все потрібно буде для внутрішнього ринку, для внутрішнього ВПК і так далі. Сьогодні Російська Федерація не може претендувати на колись ту роль, яку мала з точки зору експорту озброєнь, тому що в них самих проблеми, і тут не треба бути великим експертом. Ми всі відчуваємо, оскільки ми всі мішені, наскільки вони заповільнили наступ, наскільки менше обстрілів. Ну, якщо порівнювати там з різними періодами цього року, я не кажу, що їх нема взагалі, ні. Але масовість стала меншою. Відповідно, не вистачає ресурсів. Тому що їм експортувати? Ну, от сьогодні чи напередодні була інформація, що Росія отримала якісь нові шахеди від Ірану, навіть нові моделі, здається. Ну, але тим не менше, наші збройні сили вдало їх збивають, навіть нові моделі, наскільки я розумію, теж. Вони отримують іранські шахеди, а ми отримуємо топову американську зброю і європейську. Так, ну це дуже класний дуже класна теза. Скажіть, будь ласка, а от у цій, ну, так би мовити, якщо дозволити, системній парі Росія-Іран, хто кому більше потрібен зараз, як вважаєте? В них ситуативний союз, і тому вони знаходять певні напрямки для налагодження співробітництва економічного, військово-технічного, але щоб сказати, що в них повне співпадіння, наприклад, там в питаннях Близького Сходу, ні. І тим паче треба розуміти таку річ. Суб'єктність Рашистської Федерації, вона дуже видозмінилась, і тому з їхнім голосом, не дивлячись на те, що вони члени Ради безпеки ООН, глобальні гравці рахуватись не будуть. Тому вони з кожним днем втрачають свою суб'єктність, тому розраховувати, що рашисти будуть відігравати активну роль в близькосхідних питаннях, Ірану дуже скоро просто не доведеться. Глобальні гравці повинні ще візи видати російській делегації для присутності там на Раді безпеки і так далі. Так, добре. І Росія зараз в якій ситуації? Так звані партнери. Хто в неї залишається? Ну, крім Ірану ще. Є, за даними Євростату, п'ятірка найбільш токсичних з точки зору санкцій, кількості введених санкцій за там новітню історію міжнародних відносин. І ця п'ятірка є союзниками Російської Федерації. Серед них це Сирія, Іран,
Білорусь і Північна Корея. Ну, і в верхівці цього айсбергу Російська Федерація, вона в 4 рази більше санкцій отримала серед цієї п'ятірки, і вони всі її союзниками. Тепер давайте порівняємо технічні можливості цієї коаліції з Рамштайном. І не треба забувати, що Китай і Індія займають свою особливу позицію і прямої підтримки рашистам не надають. Ну, от, власне, Україна продовжує отримати безпрецедентну підтримку. Рік Рамштайну глава Пентагону назвав з цієї нагоди цікаві цифри. 230 танків, понад 1500 броньованих машин, інше обладнання, боєприпаси для підтримки 9 нових бронетанкових бригад. Як ви оцінюєте масштаби підтримки? І якби ці цифри звучать для наших глядачів, для мене, наприклад, вражаюче. Насправді, от які масштаби підтримки, чи не помиляємося ми разом з глядачами? Давайте об'єктивно, навіть якби я володів би повнотою інформації, я б її публічно не озвучував. Ну, звісно, але тому, ну, це дійсно масштабно. Тому я буду коментувати суто політичну сторону. Абсолютно. Перший доконаний факт – це те, що «Рамштайн» – це системно діюча платформа задля підтримки України. І тут вже немає жодних сумнівів. Головне було якраз таки завданням української дипломатії перетворити цей формат саме на системно працюючий формат. Тому що, знаєте, один раз зібратись і дати там 100 танків, цього для того, щоб виграти війну, абсолютно недостатньо. Системно працюючий до перемоги України. Абсолютно. Правильно? Тобто цей формат, він буде працювати безстроково. І відповідним чином цей формат реалізовує ще рішення G7 минулого літку про безстроковість військово-технічної та політичної економічної підтримки для нашої з вами держави. Це перший потужний плюс. По-друге, ми бачимо консолідацію навколо України в рамках цього формату більше 50 держав, хоча там є і Угорщина, однак тим не менш. Вони так чи інакше все одно йдуть за Брюсселем, за Вашингтоном, за Лондоном і так далі. Тому що ви ж розумієте, що маленьке право вето Угорщини не зупинить стратегічних відносин США, абсолютно, Британії так, з Україною. Тобто ми це все прекрасно розуміємо. Їхня дипломатична гра не може перешкодити глобальним інтересам, які стосуються збереження статус-кво в міжнародних відносинах і покаранні агресора. І суб'єктність України, вона постійно стає потужною, тому що ми розуміємо, що поза лаштунками українська сторона обмінюється даними щодо успішних операцій, щодо ефективного використання зброї. Тим паче, що постійно, я так думаю, з політичної точки зору і з політичної логіки, сторони обговорюють і результати всіх тих навчань, які відбуваються. Якщо ви подивитесь західні медіа, то всі там британські, американські офіцери відзначають про те, наскільки ефективно українські військові можуть навчатись новітнім озброєнням і наскільки швидко вони проходять адаптацію до використання новітньої зброї. І це все плюс в нашу суб'єктність. Тобто інший тренд, який зараз відбувається, зменшення суб'єктності рашистів і посилення суб'єктності України. Протягом тижня буквально відбулося дві важливі події. Перше – це безумовно візит Єнса Столтенберга до Києва. І друга, я думаю, що це важливо, це важливий меседж. Це заява Бориса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, про те, що Україна, в принципі, на території Росії військові цілі. Він не бачить, чому би Україна не могла би вражати військові цілі, так, на території РФ. Які меседжі посилаються нашому ворогу? Меседжі давно послані. По-перше, те, що він програє, причому програє жорстко у військовому сенсі. І цей меседж, він підкріплюється кожен день. Це по-перше. По-друге, рішення Міжнародного кримінального суду показало, що він вже не рівня, він не лідер держави. І та сама Німеччина, яку я до середини минулого року дуже багато критикував за наявність російських грошей, енергетичних проєктів і так далі, вона першою сказала, що заарештує Путіна, якщо він опиниться на території Німеччини, тому що вони виконують статут Міжнародного кримінального
суду. А Путін, в свою чергу, навіть до Туреччини не поїхав, збирався, так, на відкриття атомної станції. Тому ці два головних сигнали. Також інша відповідь на ваше питання про статус України. Україна поступово рухається до реалізації стратегічних цілей. Стратегічні цілі були визначені президентом Зеленським у вигляді членства в НАТО. І президент чітко зазначив, що він очікує гарантій безпеки для України вже на Вільнюському саміті. Якогось негативу з боку НАТО або пана Столтенберга ми абсолютно не почули. І навіть більше, пан Столтенберг прямо сказав, що Україна повністю заслуговує право бути в євроатлантичній родині. І другий аспект, другий тренд, який вдалося нашій дипломатії завдяки успішним діям військових домогтися, сьогодні НАТО бачить всю ефективність і всю вигоду від перебування України в лавах НАТО, тому що ті операції, які проводять наші військові, вони дуже потужні, є чому навчатись, є чим ділитись досвідом, і Україна фактично стала шитом колективної Європи. І ми нарешті побачили, якщо раніше, так, ви абсолютно праві. Якщо раніше ми постійно казали, ми хочемо в ЄС, в НАТО, сьогодні вони вже бачать всю ту вигоду, яку отримують від нашого членства в одній чи іншій організації. І це теж сигнал рашистам, що ви там хотіли НАТО в кордонах 97-го року, отримайте Фінляндію членом НАТО. До речі, 75 років ця держава була нейтральною. 6 квітня 48-го року вони з Радянським Союзом підписали відповідний договір. І ця епоха в 75 років закінчилась. І наступне епохальне рішення буде по Україні, абсолютно. По Україні, так. Ну, і крім того, Швеція, звісно, так само, вже, тому так. Що вибори в Туреччині ось-ось уже у травні. І абсолютно може змінитися картина політична, політичний ландшафт країни. І, в принципі, головний конкурент Ердогана вже заявив, що в разі, якщо він і його політична сила переможуть, вони мають намір дозволити Швеції вступу НАТО. Це певні електоральні, скажімо, загравання, так, безумовно, щоб але кандидат ми не знаємо, так. Показав свою суб'єктність для електорату в тому числі. Треба розуміти, що стратегічно Туреччина отримає ті гарантії, які вона просить по своєму кейсу, так, абсолютно. Так, і не буде йти в розріз. Вона проводить розумну дипломатію. Так, тобто вони свої отримують і блокувати не будуть. Ну, то як це відбулося в Фінляндії? Тому що до Фінляндії теж були питання. Тобто вони ж пакетом хотіли блокувати вступи Швеції і Фінляндії. Так, певний але час. Потім так. Тому абсолютно. Фінляндія в НАТО, але Росія не покладає своїх кривеньких рук. Божевільним немає спокою, як відомо. Росія готується до контрудару по європейських країнах, якщо війна в Україні призведе до збройного протистояння із Заходом. До такого висновку дійшли журналісти-розслідувачі із Норвегії, Швеції, Данії та Фінляндії. Кілька місяців вони стежили за російськими кораблями у Північному морі. І виявилося, що судна, які мали би бути рибальськими чи дослідницькими, насправді шпигують. Кораблі збирають інформацію про критичну інфраструктуру країн з усіма деталями. Наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька просто зараз. Перша серія розслідування скандинавських журналістів зосередилася на пересуванні російського корабля «Адмірал Володимирський». Офіційно це експедиційне океанографічне судно, тобто проводить досліди під водою. Але журналісти наполягають, що насправді це розвідувальний корабель. На це вказує одразу кілька фактів. Маршрут судна пролягав повз вітрові електростанції Великої Британії та Нідерландів. Воно пригальмовувало щоразу, коли наближалося до вітряків. Наймовірніше, для позначення на карті їх розташування. Запитання викликає те, що місяцями корабель не вмикав передавачі, щоби не світити своє місце перебування на радарах. Ставав так званим привидом. Ну і впевненості додав той факт, що при наближенні до судна журналісти побачили на борту людей у балаклавах та зі зброєю. Після розмов з представниками служб розвідки своїх країн журналісти зробили висновок, що таким чином Росія намагається визначити вразливі точки критичної інфраструктури. Зокрема, відстежує комунікаційні каби на дні моря. Вони намацують цілі у нашій цивільній інфраструктурі. Це фактично їхня доктрина. Відома як війна в мирний час. Тобто вони не роблять достатньо, щоб спровокувати нас, але вираховують наш захист і перевіряють слабкості.
І мова не про один корабель, роботу якого відстежили розслідувачі. Це сотні суден усіх видів. Вони маскуються під риболовні, торговельні чи дослідницькі. Нідерландські розвідувальні служби підтверджують, що інтернет-кабелі, газопроводи та вітроелектростанції тепер стають потенційними об'єктами російських диверсій. Всього одна бомба в правильному місці скупчення кабелів зможе вивести з ладу всю вітрову станцію. А диверсії у кількох місцях цілком можуть паралізувати енергопостачання в кількох країнах. Серйозну загрозу визнають не лише у Нідерландах, але й у Великій Британії та скандинавських країнах. Втім, припинити діяльність шпигунських кораблів практично нереально. Але росіяни насправді не порушують закони, бо ці кораблі торговельні, а не військові. Вони вільні рухатися у Північному морі так само, як і будь-які інші риболовні чи торговельні човни. Отже, ми не можемо їх зупинити. Єдине, що ми можемо зараз зробити, це зрозуміти, чим вони займаються, щоб підготуватися. І ще один приклад – російський риболовний човен «Тілець». До минулого року він займався доправленням риби до Норвегії. А в останні місяці судно опинялося в найнесподіваніших місцях, як то морські військові бази та території натівських навчань. Одного разу навіть у зоні вогневого ураження. Це лише один із багатьох таких гібридних заходів Росії, щоб розсунути кордони і перевірити нашу стійкість. І сумно визнавати, що ми досі боремося з однією рукою, зв'язаною за спиною. Навіть попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Виглядає, що ми досі не бажаємо насправді надіслати сигнал, що це неприпустимо і ми зупинимо це. Британія справді доволі вразлива з моря. Саме по його дну проходять ключові комунікації, які пов'язують країну з материковою Європою. Приміром, понад 40% газу постачається трьома підводними трубами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Ну і, власне, ми продовжуємо розмову у студії. У нас у гостях Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». І ми продовжуємо. Пане Антоне, отже, ми подивилися сюжет про те, що там щось Росія робить у Північному морі. А що вони шукають? Що вони можуть винюхувати там? Розвідувальна робота в такому напрямку, вона є логічною, природньою, і вона, відверто кажучи, ніколи не припинялась. Угу. І до 14-го року, і до 24 лютого 22-го року вона періодично порушувала ті чи інші зобов'язання, навіть не стільки юридично, скільки політично, і з точки зору питання довіри між сторонами. Тому вона завжди себе так поводила. Особливо після нульових, фактично після того, як вони вирішили всі внутрішні питання, відбулася консолідація вертикалі під однією людиною, вони почали агресивну політику по всіх напрямках. Тому помилки Заходу вони закладали ще тоді. Якщо навіть почитати деякі мемуари представників ЦРУ, коли вони аналізують про те, чому вдалося Росії стати настільки агресивною, то вони розповідали такі речі, що після падіння Радянського Союзу акцент у Вашингтона, колективного Заходу, перемістився в інші регіони. Відповідно, це азійський регіон. І вони вже не вбачали рашистів настільки великою загрозою для себе. А рашистська сторона, навпаки, вона збільшувала якраз таки агентурну сітку, розвідувальні можливості, і вона навпаки акцентувалась на Вашингтоні. Тобто у Москви фокус на Вашингтон з точки зору військової розвідки нікуди не дівався. А Захід трішки переорієнтувався, тому що була еліта, яка вважала, що ми зараз грошей дамо, в них там борги, ми зараз їх інтегруємо, вони будуть торгувати з Європою, і там одне з виправдань пані Меркель, хоча я не є її прихильником абсолютно, але одне з виправдань було те, що вона казала, що її уряди сподівались на те, що якщо вони економічно інтегрують рашистів в
співробітництво, то вони вважали, що війна просто стане неможливою для них засобом, тому що вони втратять гроші. Тобто Захід думав логічно з категорії вигоди, але ж ніхто не міг повірити, що людина буде хворіти на історію. І ну, ви зверніть увагу, які заяви робить цей терористичний лідер. Він говорить термінами династії 17-го, 18-го, 19-го століть, коли там розповідали про внутрішнє море, про захоплення території. Абсолютно тобто, точно. Іноді він цитує Гітлера, ну і так далі. Ну, тобто він не стісняється тобто, це називається. Тобто в нього абсолютно логіки ніякої. І та логіка, яка була у Заходу, вона себе не виправдала. І тому вони зараз виправились і абсолютно потужно реагують на ці всі речі. І треба розуміти, що західна преса працює дуже цікаво. В них там багато зливів там, від Пентагону, від Державного департаменту. Але реальних речей, які вони роблять з точки зору розвідки, в тому числі ядерної розвідки, ну, це не публікується, скажімо так. Тому я думаю, що певні відповідні заходи Захід теж вживає задля протидії проти такої політики. Щодо того, це дуже цікава теза, яку ви сказали про те, що Росія всі ці роки посилювала агентурну мережу і так далі. От залучила Росія до шпигунства навіть дипломатичні установи. Посольство РФ у Європі начебто, ну це начебто говоримо ми зараз, так? Начебто використовували для розвідки. На дахах їхніх будівель встановлені були близько 200 антен, найбільше в Бельгії. І їх могли використовувати, зокрема, для перехоплення мобільного зв'язку. Чому це помітили лише зараз? Насправді помічали раніше, але не хотіли, ось там до 14-го року, потім до 24 лютого 22-го року, не хотіли втрачати лінії комунікації, не хотіли втрачати гроші, економічну вигоду не хотіли втрачати. І думали про те, що це далі не піде. В цьому була головна логіка західних держав. Але ну, для всіх дослідників міжнародних відносин очевидним завжди був факт того, що Російська Федерація успадкувала радянську логіку дипломатії, коли за дипломатом був представлений КДБшник. Ну, так. Тому вони службу зовнішньої розвідки, інші спеціальні служби, там військову розвідку. І про те, вони... що невідомо ще, хто був головніший у посольстві, так? Абсолютно вірно. Головний КДБшник чи посол? Абсолютно вірно. Тому вони це все успадкували і нарощували, і ще, уявіть собі, вони отримали прекрасне прикриття для такої агентурної сітки, коли дали енергетичним великим компаніям, державним, недержавним, олігархічним компаніям заходити в економіки різних європейських держав. Тому ну, виявилось так, що самі того не знаючи, мабуть, Захід допоміг їм навіть прикриття створити добре. Норвегія вже вислала близько десятка дипломатів. Так, до цього висилала Балтія, країни Балтії. Чи стане це прикладом для інших країн? Я думаю, що так, враховуючи рівень напруги, враховуючи дослідженість питання, ну я поясню, що я маю на увазі, знаєте, просто взяти одного розвідника немає ніякого сенсу і інтересу. Треба розкривати завжди мережу, тоді є реальний сенс в тій контррозвідувальній діяльності. Відповідно, коли це все працює і вся мережа встановлена, їх будуть висилати, тому що... прибрати одного, а мережа продовжить працювати через там економічні контракти, якісь там підприємства, через діаспору, там благодійні фонди і так далі. Так, це все треба вираховувати. А ви не погодитеся хіба, що є ще цікавіший підхід? Коли про мережу відомо, можна не подавати вигляду, що ми про це знаємо і використовувати так, цю мережу в наших... Встановлюється вся повнота мережі для того, щоб наносити реальний удар, а не просто, знаєте, як кейсово відпрацьовувати. Тому ми не все дізнаємось. Ну, звісно, так. Зрозуміло. Ми можемо лише фантазувати. І треба розуміти, так, що їхні розвідувальні служби сиділи не лише в посольствах, а в економічних інституціях. І навіть в мене багато знайомих працювали в міжнародних організаціях. І вони розповідали, наскільки потужно рашисти намагались корупцію розвивати саме в тих закладах, корумповувати людей, заманювати в співробітництво, переманювати на свою сторону. Це навіть до 2014 року. Тому досвідчені дипломати це все знають, розуміють. І відповідним чином, я думаю, що і спецслужби західних держав це теж знають. Якщо інші країни таки пристануть, наприклад, Балтійських країн і Норвегії,
Чи не призведе це згодом до обривання контактів і ізоляції Росії? Чи дорівнюється нулю? Ізоляція, вона вже відбулася. Це очевидно. Тобто їхній голос нічого не вартує. Ось яскравий приклад, згадайте, коли представник Албанії в Раді безпеці ООН почав глузувати з рашистської пропаганди, так, з виступів. Це було абсолютно... Це був треш. Це було класно. Тобто отримати такого ляпаса від Албанії, так, це треба дуже багато попрацювати над цим. Тому ось це весь рівень відношення до рашистської федерації, тим паче дивіться, що і... Наскільки проблематичним для них був захід G19, я принципово кажу G19. Так, правильно, абсолютно. Погоджуюся з вами. І перед фактично заходом заява США і Китаю, Байдена і Сі Цзіньпіня про недопустимість якраз таки зростання протиріч в ядерному питанні, це теж їм сигнал був. Тому вони в ізоляції, але при всій ізоляції треба розуміти таку річ, що враховуючи те, що це ядерна надпотужна держава, тому що в неї другий арсенал у світі, Вашингтон не буде вимикати всі лінії комунікації. І тому те, що там, знаєте, з'являється періодична інформація про те, що радники з питань безпеки спілкуються, до цього треба ставитись спокійно. Навіть там під час Карибської кризи лінії комунікації повністю закриті не були. Тому є ядерний кейс, а є політичні питання інші, і вона повністю ізольована. Чи можуть бути ще якісь кейси, по яких буде комунікація? Кліматичні, наприклад? Кліматичні – ні. Ну, ця держава не думає про інновації. Абсолютно. Якби вони думали про інновації, вони війну в Україні не почали б не в 2014-му. Якби вони думали про розвиток, скажімо так. Абсолютно так. Вірно. Це по-перше. По-друге, є кейси двосторонніх відносин на рівні захисту політв'язнів. Тобто дуже багато представників іноземних держав, там, колективного заходу в Російській Федерації знаходяться в тюрмах. І з цих питань періодично відбувається діалог і на рівні Держдепу і МЗС Російської Федерації, тому що зобов'язання кожної держави захищати своїх громадян, в які б авторитарному режимі вони не сиділи. Тому там є і американці, і британці, і інші національності, яких вони просто ув'язнили незаконно. Пане Антоне, імідж зіпсований в Росії. Армія друга виявилася з кінця, здається. А так, великий ядерний арсенал. Абсолютна байдужість до того, що відбувається зі своїм населенням, вони лише як м'ясо, да, вони для них там. А що залишається, це російська пропаганда і російські хакерські групи, які доволі успішні, одні з найкращих у світі. Чи означає це, що світ зараз постане перед загрозою з Росії не ядерною, але і не конвенційною, а оцією пропагандистсько-хакерською? Ця загроза є вже мінімум 10 років. Так. Просто, що політичний дискурс не загострював Захід. Все ж таки він розраховував, що Росія відмовиться від цієї політики як системної. Росія не відмовилась. Тому будуть відповідні протидії, заходи, і будуть Захід буде все відпрацьовувати. Але до того, що якщо Росія готувала агентурну мережу, то, мабуть, є ще й так звані сплячі, так, агенти, які будуть видавати себе за, там, типу, не знаю, пересічних американців, і, значить, тепер це можливо за допомогою технологій впливати на громадську думку в світі, в країнах. Теоретично це можливо, однак давайте подивимось на інший тренд. Зрозуміло, що у Російської Федерації навіть була мережа європейських політиків, які так чи інакше піднімали проросійські настрої щодо України, там у Франції, Німеччини, там і так далі. Зараз, якщо хтось говорить щось наближене до російської пропаганди, він відразу всередині токсичний. І рашисти не залишили жодним своїм там публічним агентам, скажімо так, механізмів захисту їхньої позиції. Після вбивств дітей, жінок, так, абсолютно. Після тортур, але дивіться, і так далі. От дивіться, те, що робить і говорить Ілон Маск, вибачайте за таку прозу, що називається. Як це трактувати? Іноді він робить, ну, абсолютно проросійські речі. Так, він може підігравати їм, але треба розуміти, що Ілон Маск не є державним департаментом, Пентагоном, так, або Білим домом. Абсолютно. Він просто впливовий там в певній сфері. Важливі сфері, але теж, знаєте, його феномен трішки перебільшений, як я вважаю, при всій там повазі до його талантів, до тобто є він як професіонал, але так, коли він коментує Україну, він наш ворог. Це є абсолютно дурість. Тому треба розуміти, що
той тренд, який він обрав новацій, ну, в Сполучених Штатах Америки колись це зароджувалось як частина військово-промислового комплексу. Абсолютно. Тому абсолютно. Так чи інакше, він крім буде того, він гравець, цивілізованого світу, він не може існувати в світі. Він би пожив в Росії, ну, простими словами кажучи, він би так не говорив. В будь-яких умовах буде в певних рамках в будь-якому разі. Пане Антоне, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, час завершується нашого перебування в ефірі. І до нас у студію, нагадаю, сьогодні завітав Антон Кучухідзе, політолог, міжнародних співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Я вам дуже дякую за